Відновлює пошкоджений будинок та, попри все, продовжує волонтерити. Інна Мельник – жителька селища Малокатеринівка, що у Запорізькому районі. Від початку повномасштабної війни жінка годує українських захисників. Каже, для них готує сухпайки, борщі та котлети, а готові страви передає через волонтерів. Півлітрові баночки консервуються, в мене фішка – консервований борщ. Недавніх пір в мене є фішка – мої вергуни. Інна розповідає, нині часу на волонтерство стало значно менше, адже її будинок у Малокатеринівці вночі 20 серпня обстріляли російські військові з артилерії. Зрозуміло, що треба кудись тікати. Перше, що я дуже бігла, звичайно, можна було б сюди звернути, але я звернула до туалетної кімнатки. Заскочила за гіпсокартонову перегородочку і стояла, чекала. Один слой пробило, другий слой гіпсокартона не пробило і лишилась жива. Я була в 4 метрах від епіцентру взриву. Слава Богу, що вона прилетіла і сама хвиля пішла більш на город. Внаслідок обстрілу в її оселі пошкодило дах, 2 житлові кімнати, коридор і вбиральню. Сильно, дуже гучно. 4 етапи. До мене оце прилетіло останній, 4-й, передпосліднє, оце залп мій і сусідкин був. Хвилею рознесло, кирпіч білий силіконовий, силікатний, звичайно, в пиляку. Підняло мене, виходить, підвал, другий, ну, перший поверх, і дах. Дах дуже багато розлетілося. Комісія була, але, звичайно, не та, просто по мілким ушкодженням. І ще повинна була оціночна комісія бути, але ще не було. Допустимо, у нас 8 найушкодженіших будинків. Нині Інна Мельник відновлює пошкоджений будинок. В цьому їй допомагає громада та волонтери. Ви ж розумієте наші достатки. Зараз робляться тільки наружні дощики по вечорам бувають. Треба наружні роботи закрити, щоб вціліло хоч те, що лишилося. А оце от шифер, то що це за чим? Це все в той же день мені привезли. Це все за счет ОТГ, за счет Червоний Крест. Розібрали кирпич, убрали. Ну, це зараз заложено газобетоном. Ну, будемо далі, що по можливості. Інна Мельник каже, незважаючи на труднощі, з якими зіштовхнулася, припиняти волонтерити вона не збирається. Ой, ні, ну що ж сидіть, ждать, поки рашики прийдуть? Ні, такого не можна. Ні, хлопцям не допомогти. Це ж наші хлопчики, це ж наші, вони ж рідні. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.